Тому для того, щоб перерізати е, групіровку, яка знаходиться в Ізюмі, ми, скажімо так, якусь певну фронт, який знаходиться на, на півночі, ми його можемо залишити. Ви розумієте, і вони можуть піти, наприклад, на той же Чугуїв. Да? Тобто швидкого звільнення Ізюму не буде. Тут ми маємо розуміти, що. Без постачання зброї, великої кількості зброї, а саме де ми програємо, це програємо в артилерії. Тобто у нас не небагато і не багато е, снарядів, якщо зараз не якщо, а от зараз підійде. Десь там, я думаю, на наступній неділі ситуація почне змінюватися. І То тоді... це реактивна артилерія да. американська мала їх. скажемо так, у на у них перевага в кількості е, тяжкої зброї. Але у нас перевага в бойовому дусі в тобто, ефективності також в бойовому дусі, і саме він і виграє битву. Не зброя, а іменно дух. Тому що наші хлопці сьогодні стоять, я ж кажу, ну от там один до десяти, один до десяти і з меншим озброєнням, але вони стоять і не рухаються нікуди, ніхто нікуди не біжить. Тобто, условно кажучи, умовно кажучи, це один автомат там і, і РПГ. Ну, там, можливо, десь інлав є там, або ще щось, а проти них просто застосовується, ну, я не знаю, як вам сказати, дощ снарядів. Так ми бачили відео з коптера, коли просто так. такий як місячний пейзаж. Так. Усіяно ну, все. Дощ просто, да метеоритний такий да, дощ, який просто там з усіх калібрів, і це супроводжується постійними атаками, атаками, атаками. Наші хлопці стоять. Тобто, як, тут трошки дати нам. Тут трошки більше зброї, і перевага буде на нашому боці? Я думаю, ця ситуація зміниться десь через дві неділі. Ви спілкуєтеся безпосередньо з військовим? От ви повернулися mm -hmm. якраз з районів бойових дій. Mm -hmm. Скажіть, от те, що говорять між собою військові різних ланок, наскільки вони дійсно очікують цієї зброї, важкої реактивної артилерії, mm -hmm. і наскільки вони очікують зброї? Яка може бути по тилу ворога? Зокрема, ось ці ракети, які можуть бути до 300 uh -huh. кілометрів, які можуть бути запу запущені, запускатися з тих самих установок, uh -huh. з тих самих пускових установок, які нам вже скоро прийдуть? Uh -huh. Всі очікують цю зброю. Я ж кажу: на полі бою сьогодні у нас один недолік: це те, що ми не можемо відповідати по, в повній мірі по, по тим засобам враження, які сьогодні. Наносять нам шкоду, тобто по артилерії їхнього супротивника. Так у нас є там е, м, гради, так, у нас є, але вони, ну скажімо так, е, командні пункти і артилерія вона знаходиться дещо далі від лінії фронту. Вона знаходиться в глибині, там за 40 за 50 кілометрів, там, де вже град, там де він не достає, да? умовно кажучи, так, а ми, ми інша, розуміємо. Зброя. Це теж публічна інформація, що урагани і смерчі вони то у нас mm -hmm. є. Але є певний снарядний голод. Це офіційно визнає генштаб. Не, не в повній мірі є тих боєприпасів далекобійних, які могли би масовно накривати саме штаби командні пункти. Це не секрет, це очевидь. Противник наш відчувається на собі. Він безкарно наносить нам артилерійські удари і безкарно це почуває. І коли він не відчуває, що є відповідь, він починає, ну скажімо так, дещо активніше проводити ці дії. Ну, російська армія уникає прямих зіткнень з нашою армією, тобто вони максимально вони зробили висновок. Вони дещо підвчились і зрозуміли, що отак знахрапа не вийде нічого війна, по суті, війна да. артилерії, тому що там, де ближній бій, у нас перевага, тому що у нас є. Певна кількість там засобів ураження противотанкових, дуже ефективних. Це лави, джевеліни, і стугна, і, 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 і багато ще чого. А, от Тому вони уникають. Тобто у них тактика змінилась, вони наносять максимальний урон шкоду через артилерію і потім маленькими групами виходять, б'ють і відходять.